Що стосується публікації цього плану, то, на мою думку, це може бути елементом такої інформаційної боротьби. В Росії цей план оцінює як дезінформацію переважно, але та я не виключаю, що те, що наведення цих планів, цих документів дійсно автентична, вона просто може бути застаріла. Вона просто може бути якось серйозними змінами, які дезінформують про це. Чому ми постійно говоримо про контрнаступ? Публічно, фактично всі органи влади, наші партнери говорять про контрнаступ. Тому що це сьогодні вже впливає на Росію. Наші заяви про контрнаступ вже призводять до того, що відбувається відтік населення з окупованих регіонів. Погіршується економічна ситуація в тому самому Криму, зривається чи нестабільність, зривається курортний сезон в майбутньому. Всі ці дії, всі ці анонси примушують Росію постійно маневрувати військами, що призводить до перенапруження їх, до втрати матеріально-технічної бази. Ми бачимо, що відбувається постійно на півдні України. Тобто все це вже має ефект позитивний для України. Разом з тим, ніхто сьогодні не зможе сказати, коли і де Україна перейде в контрнаступ.